У другу неділю вересня Україна разом з усім світом традиційно вшановує пам'ять жертв фашизму. Відзначення Міжнародного дня пам'яті жертв фашизму започатковано у 1962 році. Цей день був визначений саме у вересні, оскільки на цей місяць припадає дві пов'язані з Другою світовою війною дати – день її початку і її повного завершення.